кромки з'явився. Ну, це перший цей кулька надувна. Да? Чи ні? Хотіли все цей гелєво купити. Так не виходило. А тут йшли. Нам прям фартануло даром на повітряну куртку. Слива дитина, да? Вона його б'є, і він либить. Кулька. Краще б не кулька, а хата, да? Тримайся. Ото глупить. Да? Тут ти швидко розібрався, не як з іграшками. Молодець.